Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас швидку піцу на сковорідці. Цей рецепт може похвалитися своєю оригінальністю і досить швидким приготуванням. У глибоку миску вибиваю 2 яйця та трішки солі. До яєць додаю 4 столові ложки майонезу та 4 столові ложки сметани. Все перемішую та додаю 9 столових ложок просіяного борошна. Та все ретельно перемішую. Тісто у вас повинно вийти рідким. Сковорідку змащую рослинною олією та виливаю в неї тісто. Дно піци змащую томатним соусом або кетчупом. Далі посипаю кисломолочним сиром. Далі кільцями нарізаю свою улюблену ковбасу та викладаю її на піцу. Ще півкільцями нарізаю помідори та викладаю їх на піцу. Далі на грубій терці натираю твердий сир та посипаю ним свою піцу. Накриваю кришкою, ставлю піцу на плиту і готую на маленькому вогні. Готовність піци визначаю по верхньому шару сиру. Він повинен гарненько розтопитися. А низ піци повинен трохи підрум'янитись і стати твердуватим. От і все. Приготувавши за таким рецептом, швидка піца на сковорідці буде соковитою і дуже ніжною. Усім смачного! А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайками, коментарями, підписуйтесь на канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про моє нове відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па!